У рамках спецоперації «Захід-2023» прикордонники Чопського загону спільно з курсантами вишів МВС затримали дві групи осіб, які намагалися у незаконний спосіб потрапити до Словаччини. Спершу правопорушників затримали на околиці села Кам'яниця Ужгородського району. Незабаром на околиці села Оноківці у автомобілі місцевих мешканців виявили трьох чоловіків призовного віку, які мали намір дістатись до сусідньої країни. У цьому ж населеному пункті затримали юнака з Луганщини, який самотужки хотів подолати держрубіж. Після з'ясування обставин він буде притягнуто до адміністративної відповідальності за спробу незаконного перетину державного кордону. Окрім того, у діях водія та його сина вбачають ознаки правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон.